Мы выбег, молодец. Цим атлетам важко буде претендувати на потрапляння до десятки найсильнішої людини, але до десятки тут поки що шанси є у кожного. Тому треба налягти зараз усім тіло, потягнути за собою вантажівку, зрушити її. Давайте, хлопці, і давай, давай, Євгене, давай, нормально пішло, крок за кроком, ось, ось. Добре, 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 тягнем, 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 друже, гарна швидкість. Павло, добрий, давай, добре, прикладися, ти можеш? Ми знаємо, давай, давай, Женя, давай. Хоп, ще трошки, дістався до гріб, до тої фінішної смуги, молодець. Давай, давай, Пашко, ще трошечки. Треба, треба поднатужитись, давай, піднатужся. П'ять секунд залишається. Давай, давай, Павло. За сантиметр кожен поборися. Ліміт часу вийшов.